ефірі телеканалу ЮА «Закарпаття новини». В студії працює Марія Лукей. Вітаю у цьому випуску. Меморіальну дошку Олександру Блесту відкрили сьогодні у Хусті. У Верховній Раді весь день розглядають поправки до закону про мову. Меморіальну дошку Олександру Блесту відкрили сьогодні в Хусті. Встановили її на будівлі Хуської школи номер 1 імені Августина Волошина. Над її створенням працював скульптор та племінник січовика Богдан Корж. Виготовляв її протягом 2 місяців. Матеріал бронзограніт. Ну, використано фотографії. Ну, декілька фотографій лишилося, 5 або 6 фотографій лишилося, бо ці фотографії ховалися і при мадярах ховалися, і при совєтах ховалися. Їх не можна було показувати нікому, якесь нікому. Олександр Блест був керівником ОУН у місті Хуст, поручником та організатором загонів Карпатської Січі. В 1939 році брав участь у боях на Красному полі. За громадянську позицію у 23-річному віці його засудили до смертної кари. З Червоного поля він якось його переховували там сусіди, що це знали його. Ну, і один сусід там був мадяр, ну і він просто-напросто його здав. Ну, його здали і його посадили в тюрму. Знайшов десь шпилечку чи ржавий гвіздь, здається, і проколов палець коло німця, і кров'ю на стілі написав, що я йду на смерть за нашу Україну. Майже 950 закарпатців отримали субсидії грошима впродовж 3 днів. Про це повідомила керівниця відділення Ощадбанку Вікторія Переста. Загалом субсидіантам за цей період виплатили майже 1 мільйон гривень. Нагадаю, із 12 березня субсидії грошима почали виплачувати громадянам, котрі не є пенсіонерами, якщо вони оформили собі субсидії до 31 грудня 2018 року. Виплати можна отримати через відділення Ощадбанку. Для того, щоб клієнт не чекав, не очікував в черзі, у нас є реалізована можливість записатися на зустріч дистанційно через сайт Ощадбанку або через кол-центр Ощадбанку через гарячу лінію. Завтра п'ятниця, в Закарпатській області вихідний день, ми працюємо. І в суботу у нас також робочий день для того, щоб ми змогли забезпечувати максимальну виплату субсидій до 20-го числа, так як це декларується державою. Закон про освіту надає ширші можливості для кожного громадянина України, в тому числі представників нацменшин. Про це сьогодні сказала віце-прем'єр-міністр України з питань євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. За її словами, сприятиме цьому ухвалений вчора законопроект щодо середньої освіти в Україні. І в ньому якраз передбачається виконання і другої рекомендації Венеційської комісії, яка стосувалася вилучення з такої прямої дії закону про освіту, статті 7 закону про освіту приватних шкіл. Я переконана, що якщо в такому вигляді, як ми підготували цей законопроект, буде він ухвалений Верховною Радою, то ми, ну, власне, виконаємо обидві ці рекомендації. Разом з тим, в мене немає чіткого переконання того, що Угорщина зупиниться у своєму тиску на Україну, попри виконання нами рекомендацій Венеційської комісії. Весь день у Верховній Раді розглядають поправки до закону про мову. Це єдине питання, яке внесли нині до порядку денного народні депутати. Більше розкажуть наші колеги із ЮА1. З 28 лютого, відколи депутати почали розглядати поправки, встигли розглянути трохи більше як 400. Всього поправок понад 2000. З урахуванням графіку Верховної Ради,
і з урахуванням голосування в Верховній Раді. З такими темпами ми завершимо, я не знаю, в червні. Майже 800 поправок, за словами депутата з Опоблоку Наталії Королевської, подала саме їхня фракція. І це прем'єр-міністр з гуманітарних питань В'ячеслав Кириленко, який сьогодні прийшов на засідання, вважає, Опоблок зумисно затягує розгляд законопроекту. Ви за три дні жодної правки нормально не сформулювали, тому у мене для вас порада. Зніміть свої всі правки, не смішіть український народ, не уповільнюйте розгляд. Вам не вдасться зірвати прийняття закону про українську мову. Нардеп від Опоблоку Олександр Долженков каже, що ухвалювати законопроект до президентських виборів не варто, бо вважає його частиною передвиборної агітації президента. Ми звернулися до завідувача відділу головного департаменту інформаційної політики адміністрації президента Володимира Горковенка, щоб він прокоментував таку заяву. Горковенко назвав її маразматичною і відмовився від коментарів. Олександр Долженков також каже, що новий закон утискає права нацменшин. Він не відповідає Конституції, тому ми в будь-якому випадку будемо докладати зусиль для того, щоб поновити справедливість, оскаржити його в конституційному порядку і відновити права національних меншин, зокрема російськомовного населення. Ініціатор законопроекту Микола Княжицький пояснює, на кого передусім вплине закон у разі ухвалення. Це треба не всім, а тільки тим особам, які будуть претендувати на вищі державні посади. Всім іншим людям можна про це забути, а порядок встановлення буде робити спеціальна комісія стандартизації, яка вводиться цим законом на базі центрів незалежного оцінювання освіти, які існують зараз, і все це буде чесно і справедливо, і це не знання програми з української мови, а просто екзамен вміння говорити. Окрім комісії, що має видавати сертифікати про рівень знання української мови, закон передбачає уповноваженого з її захисту. Йому можна буде скаржитися на порушення мовних прав, а після розгляду скарг винних будуть карати штрафами від 1400 до майже 12 тисяч. Знати державну мову будуть зобов'язані, зокрема, президент, голова парламенту, очільник уряду, керівники силових органів, народні депутати, судді, адвокати, керівники шкіл та університетів, медпрацівники. Навчання за державний кошт буде проводитися українською, а представники нацменшин у садочку та початкових школах зможуть вчитися в окремих групах рідною мовою. Розмовляти українською за новим законом мають також у сфері обслуговування. Якщо клієнт закладу попросить обслуговувати його іншою мовою, яка є прийнятною для обох сторін, це прохання має бути виконане. Керівнику Закарпатського облавтодору оголошено про підозру. Про це повідомила речниця Департаменту захисту економіки Нацполіції України Наталія Калиновська. За її словами, його підозрюють у заволодінні бюджетними коштами у розмірі майже 2 мільйонів гривень. Під час досудового розслідування було встановлено, що державне підприємство закуповувало комерційної структури бітум для використання цієї продукції під час проведення ремонтно-будівельних робіт на рік на території Закарпатської області за завищеними цінами. І було встановлено, що сума завданих збитків від такої купівлі становить майже 1 мільйон 900 тисяч гривень. Можливість несення застави іноземцем, якого підозрюють у контрабанді героїну, скасовано. Про це повідомила речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. Закарпатський апеляційний суд задовільнив скаргу прокурора на рішення Ужгородського міськрайонного суду. Прокурором в судовому засіданні наголошено на тяжкості інкримінованого підозрюваному злочину. Крім цього, також прокурором звернуто увагу суду на соціальну сторону скоєного злочину. В даному випадку мова йде про те, що смертельна доза складає 0,75 грама героїну. В той час, коли підозрюваний перевозив майже 31 кілограм, що в перерахунку складає близько 410 тисяч смертельних доз. Нагадаю, чоловіка затримали 9 березня на митному посту Лужанка, коли він намагався переправити понад 30,5 кілограмів героїну. Це 59 брикетів речовини світло-коричневого кольору. Експертиза показала, що вона містить героїн. У
Ужгородець Станіслав Шух у вересні 2014 року пішов на фронт добровольцем. До цього часу працював журналістом. Чому вирішив захищати країну – далі в сюжеті. Станіслав Шух каже, до серпня 2014-го воював на інформаційному фронті. Фактично була основа війни, основа вторгнення. Ми не мали своєї інформаційної політики і не мали поняття інформаційної безпеки. На нашому полі просто грали з нашим м'ячом, а ми дивилися на це, спостерігали мовчки. Станіслав Шух вирішив служити добровольцем після того, як на Закарпатті почали блокувати дороги, протестуючи проти мобілізації. У 2014 році, в серпні місяці, в Закарпатті почалося блокування доріг, і я знімав матеріал в Рикошині. Знімали, робили фотографії, було дуже багато колег. Тоді почався процес приблизно з липня місяця 2014 року, коли перекривали дороги і проводилася серйозна політика по антимобілізації. Ну, якщо вже немає кому, тоді вже йду я. Попав в Чопський прикордонний загін. До вересня місяця в нас було бойове злагодження і 23 вересня ми вже виїхали в зону АТО 2014 року. Потрапив Станіслав Шух у Донецьку область на блокпост у Верхньоторецьке. Пробув там він до січня 2015-го. В січні місяці сепаратисти, які там стояли напроти нас, вони пішли в атаку. Це було приблизно після падіння Донецького аеропорта. Вони почали наступати по всіх напрямках, в тому числі на Дебальцевський плацдарм і на Верхньоторецьке. Найстрашніше було, мабуть, коли бачив, як вивозили ранених із санітарки, коли з ДАПа бійці виходили. Після демобілізації чоловік вирішив стати професійним військовим. Підписав контракт зі Збройними силами України. Прослужив там 2 роки. За станом здоров'я був демобілізований. Зараз Станіслав Шух працює у Закарпатській науковій бібліотеці. Оформлення та пропуск вантажних автомобілів тимчасово припинять у пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. Про це повідомила речниця Державної фіскальної служби Закарпаття Алла Дацюк. Обмеження будуть діяти з 18 до 22 березня. Пасажирський напрямок буде діяти без перерв. По причині калібрування ваг на словацькій стороні. Калібровка ваг – це налаштування ваг. Під час робіт рух вантажівок буде можливий лише по одній смузі, яка буде позначена тимчасовими дорожніми знаками, тому прохання до водії дотримуватись цих знаків при перетині державного кордону. Цим завершуємо. На все добре.